7 на годинниках. Розпочинаємо наш інформаційний ранок у студії. Тетяна Будь, вітаю вас. Поодинокі вибухи в Калинівці можуть тривати ще кілька днів, повідомляють у Міноборони. Втім, небезпеки для людей вже немає. Всі місцеві повернулися додому. Під час пожежі вони тікали, хто в чому був, покидали домашніх тварин та залишили незачиненими двері. Що побачили вдома після повернення, розкажуть мої колеги. Кілька днів тому вулицями Павлівки ходили лише покинуті тварини, але тепер село оживає. Пожежу на артилерійському складі локалізували. Щоправда, поодинокі вибухи лунають і досі. Але, схоже, місцевих жителів вони не бентежать. У людей інша проблема. Понад 80% сільських будинків понівечені або вибуховою хвилою, або прямим влученням боєприпасів. Батькам Миколи повертатися нікуди. Хата вигоріла вщент. Вони в чому були, отако зібралися і поїхали. Остались паспорта, всі документи, заощадження, які були, оце все тут залишилось і згоріло взагалі. Офіційно жителям евакуйованих населених пунктів дозволили повертатися вчора з 3-ї години пополудню. Але переважна більшість з'їжджалася вже зранку. Хтось поспішав нагодувати тварин, а хтось одразу брався за ремонт. Роботи вдосталь. Вікна вибиті, все там, хліб розібрало, кришу тут. О, дивись, давай. Телевізор висить. Поратися по господарству пан Микола не поспішає. На городі чоловік виявив неприємний сюрприз – ракети від града та урагана. Пан хлопці розкопують. Хлопці розкопують ракетник, застрявши. Водночас до Павлівки прибули й волонтери. Допомогу звозять з усієї України. Зараз холодно, похолодало. Людям десь переночувати, дехто буде, треба. І харчі. Це не тимчасово. Компенсацію постраждалим видаватимуть уже за фактом придбання необхідних будівельних матеріалів. На це Кабмін виділив 100 мільйонів гривень. Тобто люди самі купляють чи замовляють вікна, чи там вікна, чи склопакети, чи двері, ну, залежить від того, що постраждало. А держава буде компенсувати їм з цього фонду, який виділено. Доки жителі Калинівки, Сальника та Павлівки намагаються повернути лад у своє життя, рятувальники й далі приборкують пожежу. Склади ще досі тліють, тому надзвичайники активно залучають пожежну авіацію. Анастасія Старовойт, Станіслав Кухарчук, Сергій Музика. Новини, телеканал Інтер, Вінницька область. Причиною пожежі на військових складах у Калинівці могло стати її неналежне зберігання. Дані про безпілотник, який нібито кружляв над військовою частиною, не підтвердилися. Як і версія про присутність на Вінниччині диверсійних груп. Про це заявив головний військовий прокурор Анатолій Матіос. Перевірка встановила, там взагалі не працювала пожежна сигналізація та бракувало половини тех засобів охорони. Хоча півроку тому Кабмін виділив 16 мільйонів гривень, аби посилити та осучаснити охорону саме арт-складів в Калинівці. Із них освоїли лише два. Двоє прикордонників загинуло на ділянці Станично-Луганське. Там була закладена вибухівка, повідомили в Держприкордонслужбі. Наразі з'ясовують причини трагедії. До розслідування залучили військову прокуратуру, Нацполіцію та представників міжнародних місій, які працюють в зоні АТО. Двоє військових отримали поранення на Донбасі минулої доби. Там зафіксовано 16 обстрілів. Ворог і далі застосовує міномети, наражаючи на небезпеку цивільне населення. Неподалік Мар'їнки бойовики накрили вогнем наші позиції з великокаліберних кулеметів і випустили понад 20 мін 82-го калібру. Під мінометний обстріл потрапили і будинки мирних жителів. Наші бійці вогнем у відповідь двічі примусили ворога дотримувати режиму тиші. На Хмельниччині потруїлися школярі. 9 дітей із села Скіпче ошпитали, повідомляють у поліції області. Попередній діагноз – гастроентероколіт. Серед потерпілих – учні молодших та середніх класів. 2 дітей після обстеження відпустили додому. Стан здоров'я решти задовільний. Причину отруєння встановлюють. Вихователька дитячого табору «Вікторія», у якому під час пожежі загинули діти, відпустила. Апеляційний суд Одеської області звільнив Наталію Янчик із-під арешту. Її затримали як підозрювану у службовій недбалості, що призвела до займання. За документами, Янчик була відповідальною за стан протипожежної безпеки. Проте в суді з'ясувалося, на момент трагедії дівчина там вже не працювала. Наталія написала заяву на звільнення ще 8 серпня. А документи про відповідальність за пожежну безпеку підписала на прохання дирекції табору.
Україна вшановує жертв трагедії Бабиного Яру. 76 років тому в Києві було скоєно один із найтяжчих злочинів 20-го століття. Лише за перші два дні розстрілів там вбили майже 34 тисячі євреїв. Загалом це місце стало могилою щонайменше для 150 тисяч людей. Згодом Бабин Яр нацисти використовували як місце для страт підпільників, військовополонених, ромів та інших небажаних осіб. На місце страти колона з десятків тисяч євреїв ішла, не усвідомлюючи небезпеки. Із собою несли все, що мали цінного – прикраси, гроші, документи та ключі від осель, до яких планували повернутися. Ходили чутки, що їх депортують до Палестини. Біля урвища людей розділяли на групи по 100 і наказували роздягтися. Потім підганяли до краю братської могили. 29 вересня 1941 року на цьому місці, в урочищі Бабин Яр, гітлерівці розпочали масове знищення єврейського населення Києва. У роковини трагедії кияни несуть сюди іграшки у пам'ять 40 тисяч дітей, які стали жертвами розстрілів. Мученицьку смерть разом із євреями в Бабиному Яру прийняли сотні ромів, караїмів, підпільників та військовополонених. Врятуватися в цьому конвеєрі смерті вдалося лише 29-м. Завдяки їхнім свідченням на Нюрнберзькому процесі виконавців та тих, хто віддавав накази, згодом покарали. Пам'ять жертв Бабиного Яру напередодні вшанували представники різних релігій. Помолилися і за тих, хто рятував чуже життя, ризикуючи власним. Мою мати, вона була підлітком, і сестру, і мати, і батька, і братів вели на розстріл, то моя мати і менша сестра врятувалися. Їх врятувала українська родина «Волинець». Федір і Агафія. І сьогодні ця родина серед 2544 українських родин, які рятували євреїв. Названі праведниками світу, ці люди назавжди залишили слід у світовій історії. Наталія Савченко, Олег Невідомський, новини телеканал Інтер. У Франції страйкують пенсіонери. На вулиці міст вийшли тисячі мігрантів, невдоволених рішенням уряду. Там планують збільшити податок для людей, пенсія яких перевищує 1200 євро на місяць. Французькі журналісти підрахували, нововведення зачепить 60% пенсіонерів країни. В Саудівській Аравії водіями таксі почнуть працювати жінки. Одна із компаній планує найняти 100 тисяч панянок. Таке рішення ухвалили щойно. Король країни дозволив жінкам кермувати. Досі Саудівська Аравія залишалася єдиною країною світу із такою забороною. Її запровадили ще в 50-х роках минулого століття. О 8 дивіться наступний випуск легкого і бадьорого вам ранку п'ятниці.